Ми дякуємо всім славутичанам, які в День журналіста 6 червня привітали нас зі святом. Дякуємо і адміністрації міста за подяку в рамках загальноміської акції «Дякую». Фактично, наша маленька телекомпанія, в якій зараз працює лише троє людей, одна із небагатьох регіональних телекомпаній України, які всі воєнні дні не покидала рідного міста. Щодня виходила в ефір, розміщувала новини в соціальних мережах, навіть коли не було електроенергії. І навіть коли рашисти зайшли до нашого міста, у ці дні виходили наші програми і по телебаченню, і в інтернеті. Кількість прямих ефірів перевищила їх кількість у довоєнний час. А сюжет про НП на блокпосту встановив абсолютний рекорд за всю історію існування телебачення у Славутичі. 2 200 000 переглядів. Нас дивилась практично вся Україна. Дякуємо, Славутич, за розуміння та увагу до телекомпанії та журналістів. Ми працюємо для вас. А ще знаєте, що телебаченню Славутича в кінці цього року виповниться 33 роки. І ми плануємо зустріти цей ювілей разом з вами, славутичани.